Бачите, такі гарно підстрижені дерева. Форма в них є. А тут підходимо, і тут такий бублік виходить. Бачите, так, серединка пуста. Ну, точно, що бублік. А здалеку ось, ось вони такі. Дуже гарно виглядають. Це різновид фікуса. Його так підстригають. Симпатично, що було. Це такі, бачите, густий. А всередині знов хоп, бублік. І всі вони такі. Це такі іспанські дерева. Іспанські фікуси. А ви, будь ласка, підпишіться на мене, поставте вподобайку. Будемо дивитись з вами ще багато цікавого, яскравого іспанського фікуса.